Зараз до нашого ефіру долучається Юлія Шаїпова, керівниця проєктів євроінтеграційного напрямку Центру економічного відновлення. Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Отже, особливо після київського саміту напередодні тема вступу до ЄС отримала черговий всплеск в інформаційному просторі. Питання євроінтеграції – це багато в чому питання наближення нашої економіки до європейських норм. У післявоєнних умовах чи ми можемо розраховувати на швидкий підйом? За рахунок чого це можливо? І на які інвестиції в українську економіку ми можемо розраховувати? Дякую за запитання. Швидкий підйом залежатиме великою мірою від того, наскільки ефективно ми будемо впроваджувати рекомендації, вимоги, які до нас висуває Європейська комісія, тому що велика частина макрофінансової допомоги пов'язана з конкретними реформами, які Україна має впровадити для того, щоб продовжувати отримувати цей макрофін. Також це буде залежати від того, наскільки ефективно ми будемо працюватися з реформами, як мінімум тому, що реформи у секторі, зокрема, забезпечення верховенства права, правоохоронному секторі, будуть залежати, будуть впливати на те, наскільки активно інвестиції будуть заходити в Україну, наскільки європейський бізнес буде довіряти Україні, українській владі, і наскільки буде хотіти вести бізнес в Україні. Але можливості вже ж великі, тому що в процесі відновлення буде велика можливість, наприклад, брати участь у річних закупівлях для відбудови України, яка ця можливість однозначно буде цікавою для європейських компаній, для європейського приватного сектору. Відтак можливості для зростання точно будуть. Тобто, наскільки я розумію, йдеться про одразу два процеси. Перший – це процес відновлення України повоєнного. І цей процес робитиметься, відбуватиметься за гроші не лише Євросоюзу, а взагалі наших міжнародних партнерів. І всередині цього може бути частина, яка залежатиме від співпраці з ЄС, в тому числі від буде пов'язана з гармонізацією нашого там законодавства, порядків і так далі, відповідно до європейських. Чи правильно я розумію? Так, абсолютно, ми матимемо гармонізувати наше національне законодавство з правом ЄС. Власне, в цьому і полягає процес європейської інтеграції. Ми маємо відповідати стандартам, вимогам, правилам ЄС для того, щоб вступити у Союз. На відміну від того, що в середньому сприймається як процес євроінтеграції, що от приїхала якась політична команда з України в Брюссель, поговорили про щось, і Україна вступила. Це так не буде, тому що процедура вступу в ЄС, вона чітко регламентована, вона є дуже технічною, є певні етапи, які ми маємо пройти, і допоки ми їх не пройдемо, ми не зможемо стати повноцінною частиною. Але хороша новина в тому, що є політична воля, є зацікавленість з боку Офісу Президента і уряду у тому, щоб виконувати ці рекомендації, ці вимоги, реформи і активно рухатись на цьому шляху. Тому я думаю, що у нас все буде йти добре з узгодженням нашого законодавства з правом ЄС. Наші партнери наголошують, що вони готові нам допомагати на шляху в ЄС. Якою може бути ця підтримка і допомога? Ну, а що ми маємо зробити самі? Те, що відноситься до сфери абсолютно нашої компетенції, це впровадження законодавства, законодавства євроінтеграційних всіх норм, правил, законів. Це те, що залежить від нас, виконання рекомендацій. З боку Європейського Союзу дуже важливо мені те, що я вже згадувала, ця макрофінансова допомога, яка надається, яка прив'язується до конкретних реформ, певною мірою для нас це навіть добре, тому що це спонукає нас не відхилятися від обраного нами курсу і відповідно рухатись в правильному напрямку. Можна говорити про швидкість, з якою ми це будемо робити, але в цілому це правильний напрямок і це нас спонукає. Яка це може бути ще допомога? Це допомога на відновлення. Відновлення, по суті, ділиться на три етапи. Це відновлення, яке відбувається прямо зараз, яке не можна відкласти, яке треба робити прямо зараз, поки війна триває. Другий етап відновлення – це відновлення одразу після закінчення активних бойових дій. І третій етап відновлення, він більш довготривалий. Там, в горизонті 7-10 років – це модернізація, глибинна модернізація України. І тому та допомога, яку нам можуть надати на відновлення, ось перший пакет оголосили вчора, перший мільярд євро, ця допомога буде
дуже важливою, оскільки Україна вже ж потребуватиме такої допомоги. Це вже ж гуманітарна допомога, дуже важливою є технічна допомога, коли приїжджають європейські експерти і скеровують нас, показують нам на основі кращих практик, на основі вже вивчених уроків, що треба зробити, яким чином зробити, як це краще організувати. Тому ця допомога вже ж буде ключовою. Боротьба з корупцією, зменшення участі держави в функціонуванні економіки, скорочення суттєвого впливу олігархів, зміцнення прав власності, збільшення гнучкості ринку праці. Чи достатньо для цього законодавчих змін? Чи це довготривалий процес перетворення? Насправді просто законодавчих змін недостатньо, оскільки навіть в тих рекомендаціях, які Україна отримала одночасно з отриманням статусу кандидата на члени в Європейський Союз, отримали 7 рекомендацій. Якщо ми переглянемо зміст рекомендацій, то дві з них є дуже. Та рекомендація, яка стосується боротьби з олігархами і боротьби з корупцією, вони говорять про те, що треба ефективні розслідування, ефективне притягнення до відповідальності, тобто не просто призначити голову НАБУ, не просто призначити голову спеціальної антикорупційної прокуратури, не просто там розпочати якесь розслідування, а довести його до кінця. І аналогічна вимога ставиться до зменшення впливу олігархів на життя країни. Ставиться вимога імплементувати антиолігархічне законодавство, причому імплементувати в правовий спосіб таким чином, щоб це було відповідно до закону і відповідно до верховенства права у справедливий спосіб. Тому просто на папері прийняти якісь закони, вже ж цього недостатньо. Важливо впровадити все, що ми приймемо. І це стосується не тільки антикорупції, це стосується всього цього масиву законодавства, масиву права ЄС, тому що ми вже ж можемо дуже швидко його на папері прийняти, але впровадження – це окремий трек, який потребуватиме нашого залучення. Пані Юлія, от крутиться просто саме собою запитання, постає. Та інформація, яку ви маєте, той, можливо, досвід, який ви маєте, що він говорить? Наскільки український бізнес адаптований до переходу на євростандарти? Тобто, чи зможуть наші підприємці конкурувати на рівні з європейськими виробниками? Пані Юлію, ви чуєте нас? Алло, чи ви мене чуєте? А я вас так. Ага, ви не почули питання. І ще раз, чи готовий український бізнес до конкуренції з європейським бізнесом на правилах європейців? А, пані Юлію, на жаль, ну, в будь-якому разі, це була Юлія Шаїпова, керівниця проєктів євроінтеграційного напрямку Центру економічного відновлення. Шкода, ми перепрошуємо за зв'язок, щось коїться, це не від нас залежить, але дещо ми важливо дійсно почули.